Маргарита Хайна – жителька Миколаєва. 60-річна жінка щороку кілька разів приїздить на Миколаївський центральний міський цвинтар, аби вшанувати пам'ять рідних та доглянути їх могили. Говорить, тут завжди багато різного сміття. Ми приходимо. Приходимо до своїх рідних, і нас обурює той факт, що на цвинтарі немає жодного сміттєвого контейнеру, немає води, щоб прибрати. І це не сьогодні і не вчора, це вже дуже багато років. Купи сміття, які не вивозяться, і навіть у такі свята, святі для наших померлих, сміття повно. Біля кожної, практично біля кожної могили не прибрано. Така ситуація повторюється постійно, каже Маргарита Хайна. Куди дивиться наша влада? Для чого існують? Для чого ми їх сплачуємо? Для чого вони існують, щоб не вирішувати таку проблему? Вона не те, що не зрушує з місця, вона все гірше і гірше стає. Якщо раніше там був бак з водою, якщо раніше це все 20 років тому все прибиралося, то сьогодні цього всього немає. Протягом року на цвинтарі постійно прибирають, говорить виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександр Сагайдак. У нас кожен день прибирання кладовищ, кожен день, цілий рік. А на поминальні дні там інтенсивне прибирання, скажімо так. Співробітники комунального підприємства не були готові до такої кількості сміття, а контейнери для сміття ставити немає можливості, каже Олександр Сагайдак. Сміттєві баки поставити на... Назавжди ми не в змозі, тому що, по-перше, це не наші сміттєві баки, ми їх беремо на ці дні у Миколаїв Комунтранса і ми їх повертаємо. От. А якщо поставити їх назавжди, то вони можуть зникнути. За словами Олександра Сагайдака, аби на цвинтарі було чисто, залучатимуть додаткову техніку. Це може бути як комунальний транспорт, так і приватний. Втім, про строки, коли вивезуть все сміття, Олександр Сагайдак не говорить. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.